нам треба міст. Обов'язково міст. Це такий міст ненадіжний, гнилий. Його треба поправити. Взагалі зробити таке, як обудись могла і машина пройти. Нам треба щось нести. Треба нам щось, та все на плечі. Так не може бути. Та бо держава нам таке одно не поклала міст. Місцеві кажуть, укліно просять держави побудувати хоча б один міст, де б могла проїхати автівка. Півроку тому на мості, що сполучає Меледюки з Бистрим, трапився і нещасний випадок. Так що, їхали з мотоблоком, бо другому не можна цим тут доїхати, ніч не привезти. Там щось став родів, міст провалився, доска ця провалила. Я з мотоблоком, ще зі мною був малий внук. Він у річку впав, я за ним скочив, місто. Мотоблок повис, троса задержали. Якби не троса, то я б вже точно мене було там придавило і малого теж. До слова, кілька підвісних мостів знаходяться на балансі Нижньобистрівської сільської ради. Бюджет села незначний, тому фінансування переправ таке ж, каже голова села. На території нашого села є 4 підвісні мости через річку, ріка, які стоять на балансі. Інші, дуже багато яких є у нас на території села, місточки, вони не є на нашому балансі. Як кажуть, з давніх давен люди будували, місцева влада чим могла, тим їм допомагала, чи спонсорську допомогу, чи ще місць. Но на ці 4 мости, що є на балансі, сільська рада все вишукувала кошти, чи у своєму бюджеті, якщо вони були, чи залучали якусь спонсорську допомогу для того, щоб закупити дошки, чи якоїсь обладнання для того мосточка. Тож час від часу, по можливості, місцева влада ремонтує підвісні мости, однак виявляється, цього замало. Разом з тим, що вони несуть у собі туристичну привабливість, вони є ще великою проблемою для сільської влади, тому що з часом такі самі дерев'яні настили, вони руйнуються, провисають самі канати, що утримують їх, і тому часто населення нарікає –